А на Росії знову щось палає. Так, вранці 29 січня на болотах спалахнула потужна пожежа у Свердловській області. Як інформують тамтешні рятувальники, горить завод поліетиленових труб. Відомо, що вогонь вже охопив 800 метрів квадратних будинку. Саму ж будівлю знеструмили. На кадрах помітно, як дах приміщення весь охопило вогнем. Про постраждалих, як завжди кажуть, нічого невідомо, як і про самі причини загоряння.